уривок з Біблії, який описує цю історію. Це Євангеліє від Луки, 22 розділ, з 55 по 62 вірш. Луки 22, 55, 62. Коли розклали вогонь серед двору і разом сиділи, Петро сидів серед них. Коли він сидів при світлі, помітила його якась служниця і, поглянувши на нього, сказала: «І цей був з ним». Він же відрікся, кажучи: «Жінко, я не знаю його». Невдовзі другий, побачивши його, сказав: «І ти один з них». Петро сказав: «Чоловіче, я? Ні». Минула приблизно одна година, і ще якийсь твердив, кажучи: «Справді, і цей був з ним, бо він галилеєць». Та Петро промовив: «Чоловіче, не знаєш, про що ти говориш?» І тут же, як він говорив, заспівав пісню. Обернувшись, Господь поглянув на Петра. І Петро згадав слова Господа, коли він йому сказав: «Перше, ніж півень сьогодні заспіває, відречешся від мене тричі». І вийшовши геть, він гірко заплакав. Ось Петро, вірний учень Христа. Завжди з ним був, так? Завжди, він ніколи його не покидав. Проводили часу безліч, і здавалося, що їхні відносини, вони тверді як камінь, які так просто не розбиті. Тепер його виявляють в спільності з Христом. І він говорить, що не знає його. Відразу запитання до Петра: чому він це зробив? Чому та людина, яка була найближча до Христа, який Христос довіряв, який любив справді Христа, чому він це зробив? Хіба ж Петро не любив Христа? Хіба ж він не цінував їх відносини і не вважав Христа за Сина Божого? Як взагалі таке сталося, що учень, який розумів, який був найближче до Христа, який знав його як майже рідного, відрікся від нього? Наступне питання: чи знав Ісус, що Петро від нього відречеться? Звичайно, знав. Чи знав Петро, що він відречається від Христа? Теж знав. Тому що Христос раніше сказав йому: «Тричі відречаєшся від мене, поки не заспіває пісню».